двічі. Її виступи потрапляли до Best of the Week. Це найкращі виступи тижня з усіх шоу «Голос» по всьому світі, що ідуть зараз. І все це 17-річна дівчина з містечка Мирноград Донецької області. Христина Старикова із Мирнограда увійшла до фіналу «Голос України». У день вирішального голосування з 9 ранку до 1 ночі разом з іншими учасниками вона була в студії. Спочатку були репетиції, а о 21-й розпочався прямий ефір. Цією піснею у 2019-му нідерландський співак Дункан Лоуренс переміг на Євробаченні. Її знає вся Європа. І виконати цю композицію у фіналі для нашої Христини було почесною місією. Мені дали пісню дуже тяжку вокально на фінал. І я дуже за неї хвилювалася. І це коли я заспівала цю аркаду, я вже просто почала скакати, бігати. І я прийшла ще перевдягатися. Мені дівчата кажуть, ну що там, як ти хвилюєшся, пройдеш далі чи ні? Я кажу, дівчата, мені так добре, мені так хорошо, що я вже заспівала цю аркаду, що я вже навіть не хвилююсь, буду я далі проходити чи ні. Це надзвичайно потужна і складна у виконанні пісня, але Христина стовідсотково впоралася з завданням. Це надскладна пісня. Коли, Христина, ти виходиш на сцену і співаєш, у мене повертається віра, що цей світ ще має шанс. Я мрію заспівати з тобою дует у наступному етапі. Мрія тренерки здійснилася. Завдяки підтримці глядачів та онлайн-голосуванню Христина увійшла до четвірки фіналістів. І вони заспівали разом на одній сцені. Годинник не ходить, навіщо, коли ти я? Не в щастя, на русі ми посапане життя. Пісню «Мелодія» про любов, різноманітну, багатогранну, Христина присвятила рідній Донеччині. У дівчини було надзвичайно багато вболівальників, але голосів для перемоги не вистачило. Та вона не засмучується і вважає те, що першість здобув ветеран війни Михайло Панчишин, є добрим знаком. Герой не вмирає на віки віків. Я невідомий солдат своєї країни. Можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну. Невідомий герой за батьківщину. Невідомий солдат. І мені здається, що це був як символ того, що наша перемога буде незабаром. Учасники «Голосу» потоваришували за час проєкту і зараз продовжують підтримувати зв'язок. Христина повернулася до навчання у Київському виші та зізнається, вже сумує за таким шаленим, насиченим життям у проєкті.